Домінування Sony на ринку накладних бюджетних навушників пояснюється якісною збіркою, традиційно потужним звучанням та надзвичайно легкою конструкцією. А тепер ще й поєднанням преміальних функцій та доступної ціни. Адже для тих, хто не готовий викласти понад 300 доларів за преміальні флагманські навушники, проте хотів би мати преміальні флагманські функції, компанія Sony випустила модель VHCH720N. Безумовно, з неймінгом у компанії Sony трохи є проблеми, проте якщо розібратися у буквах та цифрах, можна легко читати ціновий сегмент навушників. Загалом ці навушники займають особливе місце в лінійці Sony, адже саме 700-та серія принесла активне шумозаглушення у бюджетний сегмент. Варто уточнити, що я користуюся флагманськими Sony WH-1000XM3 вже понад 2 роки. Тому маю такий собі еталон для порівняння звучання та шумозаглушення, порівняно із бюджетнішою моделлю. І, до речі, розповім вам, чому я би не замінював їх на 1000XM5. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Хоча пакування навушників нагадує лінійку 1000XM, це суперобгортка із малюнком та перероблений однотонний картон, все ж це H720N не можна назвати розкішними. І порівняно із дорожчою лінійкою, вони не дарують відчуття преміальності, коли береш їх до рук. Але вони добротно зібрані, зручно сидять на голові, прості і невибагливі в догляді. Друзі, ми намагаємося робити якісний та корисний контент, тому будемо вдячні за вашу підписку. Це H720N не складаються, а також в комплекті немає чохла для перенесення, хоча він би був дуже доречним. Якщо ви хочете взяти навушники з собою і просто кинути їх десь в наплічник, не боючись їх зламати чи пошкодити. Саме тому мені і подобається моя модель, і не подобається XM5. Для мене складені чаші – це важливий пункт для комфортного транспортування накладних навушників. На правій чаші навушників є кнопки, включаючи кнопку відтворення паузи, регулятор гучності, а також перемикач для ANC. Клавіші працюють добре, їх легко інтуїтивно знайти, навіть попередньо не дивлячись на їхнє розташування. За кілька днів користування ви легко будете знаходити їх навіть на осліп. До речі, навушники підтримують функцію Multipoint, тобто можуть бути підключеними до двох пристроїв одночасно, наприклад, до вашого смартфону та ПК. І коли ви слухаєте музику на ПК, вам надходить дзвінок на смартфон, навушники автоматично перемикаються на дзвінок. Функціональна клавіша не лише ставить музику на паузу, проте і перемикає на наступний трек при подвійному натисканні та на попередній при потрійному, а також може викликати голосового асистента при утриманні. В комплекті з навушниками є кабель для заряджання USB Type-A на USB Type-C, а також аудіокабель міні-джек на міні-джек. Одна з ключових фішок цих навушників – шумозаглушення. Безумовно, ці функції вони поступаються флагманським моделям, які активніше відсікають зовнішні шуми. Проте, зважаючи на ціновий сегмент, до функції шумозаглушення у цій моделі у мене претензій немає. Для шумного офісу чи безпечного пересування містом вони чудово підходять. На вибір є два режими ANC – класичне шумозаглушення та режим прозорості. Чергове нагадую, що спеціально для вітряної погоди раджу ставити режим Ambient Sound, який краще заглушає шум вітру. Обидва режими можна контролювати за допомогою застосунку Sony Headphones, де ви також можете обрати налаштування еквалайзеру, проаналізувати свої вуха, обрати пріоритет якості чи стабільності підключення. Щоправда, в обох випадках у налаштуваннях Bluetooth відображався кодек AAC, бо навушники не підтримують aptX HD та LDAC. Щоправда, підтримують фірмову технологію покращення звуку Sony DC-EE, яка раніше була доступною лише у флагманських навушниках. Вже з перших хвилин прослуховування ви відчуєте різницю з бюджетнішою моделлю WH-CH520. Тут глибший та акцентованіший бас, а також композиції не втрачають деталі завдяки вбудованому шумозаглушенню. Безумовно, вони звучать простіше, ніж мої флагманські 1000XM3. Немає тієї ширини сцени та акцентованості у складних композиціях. Якщо в якийсь момент низьких частот для вас виявиться забагато, то застосунок Sony Headphones легко дозволить це виправити. Тут можна обрати серед передстановлених пресетів або ж пройти невелику інтерактивну гру з вибору еквалайзеру, який найкраще звучить саме для тебе. Особисто я обрав режим Bright, який трохи прибрав гупаючий бас та додав високих частот. Загалом стиль подачі звуку це H720N розкривається в таких стилях як рок, хіп-хоп, оркестрові треки, енергійні поп-хіти.
знайти. Якщо ж слухати важку музику на кшталт Tool, Neurosis, White Ward, навушники вже не звучать так виразно. Безумовно, ці навушники можна використовувати в якості гарнітури для дзвінків. І на вулиці у шумному середовищі співрозмовник буде чути вас так. Чи працює шумозаглушення і для дзвінків достеменно, невідомо. Час автономної роботи зростає до 50 годин, якщо вимкнути функцію шумозаглушення. Із увімкненим ANC навушники можуть працювати до 35 годин. Приємно, що за 3 хвилини навушники можуть зарядитися ще для 60 хвилин відтворення музики. Якщо ви шукаєте навушники від надійного бренду із активним шумозаглушенням і при цьому не за всі гроші світу, то ця модель підходить ідеально. Ці навушники варто обрати, якщо для вас важлива якість звуку, особливо в питаннях насиченого басу. Бонусом до усіх об'єктивних переваг навушників ви отримаєте 50 годин роботи без шумозаглушення і 35 разом із шумозаглушенням. Як на мене, компанії Sony цього разу вдалося зробити бюджетні навушники наближеними до флагманського рівня. Якщо вам сподобалася ця модель, посилання я залишу в описі під цим відео. Па-па!